Що може об'єднувати Мар'яну Безуглу та Ілона Маска? Наче ж різні люди, різні професії, фінансовий і політичний статус, і навіть стать. Але ні, у них є спільна риса. Вони обидва намагаються перекритись розладами нейророзвитку, які зараз популярні на слуху, щоб знівелювати критику до себе. Сьогодні говоримо про те, як відомі люди сучасності використовують діагнози і як розпізнати серед них брехунів. Брехуни, всі брехуни. Діагностика та дилема. Увага! У нас на Патреоні вийшов безкоштовний подкаст. Я і редакторка, без цензури. Сподобається на платформах підтримки такого контенту приблизно 100 годин на ступені підтримки офіцер. І до основної теми. По-перше, одразу зазначу. Усе сказане тут моя особиста думка, сформована на основі публічної поведінки різних осіб і їхніх заяв і дій. По-друге, нагадування. Жодна людина, яка стверджує, що у неї є психіатричний, нейророзвитковий діагноз, але яку офіційно не оцінюють незалежні психіатри, не діагностували клінічні психологи, які мають спеціальну підготовку, не має морального права це стверджувати і публічно репрезентувати себе як частину цієї групи. Зокрема, ставити за приклад свій досвід, розказувати, що потрібно цій групі, використовуючи себе як приклад, бути її голосом тощо. По-третє, це відео не має на меті когось образити чи викрити. Люди, які використовують свої психічні стани, психічні чи нейророзвиткові розлади, чудово знають, що це неможливо. Маю на увазі їхнє викриття, бо є законодавство, в нашому випадку Закон України про психіатричну допомогу, а в багатьох інших країнах світу є аналогічні, які забороняють розповсюдження, вилучення чи привласнення інформації щодо медичної таємниці. Тобто інформації про стан здоров'я особи, і це основна причина, чому відомі люди використовують такі діагнози для власних цілей. Бо журналісти, блогери, люди не можуть отримати інформацію про лікування, діагностування. Особливо, якщо цього лікування не було. Так, декого це може здивувати, але навіть якщо хтось відправляє офіційний запит на таку інформацію, а такої інформації, записів про неї не існує, медичний заклад на цей запит просто цитує оцю норму закону, яку ви бачите на екрані, і нічого більше. Бо підтвердження відсутності лікування теж порушення закону про лікарську таємницю. Тобто ми маємо діагноз Шредінгера. Може він і є, але перевірити це неможливо. Тому він існує і не існує одночасно. Єдиний виняток з цього правила – запит суду на таку інформацію. Але навіть для цього адвокат чи прокурор, які надають запит через суд, мають бути зубатими, досвідченими і цілеспрямованими. Це складна бюрократична процедура, яка займає місяці, іноді роки. Залежно від судів, їхнього навантаження та обставин справи. Суддя може взагалі сказати, це не має значення для цієї справи, ми не будемо цього робити. І все. До основної теми. Є такий міф про ментальні розлади, розповсюджений серед усіх людей, незалежно від країни походження, культури чи рівня медицини. Що психіатричний діагноз визначає характер людини. Усі її вибори в цьому житті – саме її життя. І що в будь-якому разі, якою б ця людина не була, інші люди мають її співчувати, розуміти її тощо. Щось типу «давайте жаліти цього маніяка, бо в нього було важке дитинство і напевно є комплексний посттравматичний стресовий розлад». До речі, подивіться моє відео на цю тему. Чи щось типу «цей педофіл сам був жертвою такої ж людини, тож не все так просто». Але справа в тому, що люди з абсолютно ідентичними діагнозами і симптомами бувають абсолютно різними і можуть робити абсолютно різні життєві вибори, мати різні характери. Одна людина буде доброю і чуйною, а інша її протилежністю. Бувають хороші люди з у лапках поганими діагнозами і погані, більш-менш здорові люди. Так, безсумнівно, такі діагнози впливають на світогляд, самосприйняття такої людини, функціонування в соціумі тощо. Але вони не визначають її як особистість і не диктують усю її поведінку. Ну а якщо диктують, це вже більш серйозні випадки, які успішно лікують психотерапевти, лікарі в стаціонарах. Якщо не успішно, рано чи пізно така людина отримує статус про її повну чи часткову недієздатність. Це вже інша тема, але і тут хочу зазначити, що навіть і це не завжди вирок. Звісно, це складна тема, як і наскільки саме впливають психічний стан, діагноз, психотравми на людину і її особистість. Водночас беззаперечним є факт, що діагноз не визначає характер людини повністю, тільки якоюсь мірою, частково, і питання саме в тому, яка це частка.
риторика. Але тут ми вже залазимо в тенета дискусії, яка триває століття. Що таке особистість, свобода волі, чи існує вона, як вимірювати поведінку врешті-решт тощо. Це окрема історія. Усе, що ви маєте знати, такі розлади не є виправданням абсолютно всього, що робить або каже людина, інакше б не існувало судово-психіатричної експертизи, яка і визначає, чи людина відповідала за свої конкретні дії в конкретний момент часу, коли, наприклад, коїла злочин. Бо якщо людина завжди не відповідає за свої дії під впливом хвороби, то навіщо потрібна оцінка для суду? Правильно? Дуже проста теза. Людина з будь-якими особливостями, розладами може одночасно бути гівном за характером і діями. Треба розділяти. Можна співчувати і бути емпатичним щодо стану людини через її діагноз, але автоматично вважати таку людину доброю, справедливою, янголом на землі не треба. Це різні речі. Тому такий цікавий кейс Мар'яни Безуглої, бо теоретично за мовчазною згодою сучасного суспільства, після того як вона повідомила, що у неї синдром Аспергера, так, цього діагнозу вже не існує, це все розлади аутистичного спектру, але це не важливо в цьому контексті. Ми маємо всі якось більш толерантно ставитись до її поведінки. Ну, це відповідно до її плану, чи плану її команди. Але ні, це так не працює. Не можна виправдовувати будь-яку людожерську діч діагнозу. І таким, який, по-перше, застарілий, тобто діагностований бозна коли, по-друге, поки що не підтверджений ніякими документами. Мовляв, вірте на слово, і тим симптомам, які сама депутатка розкаже в якомусь інтерв'ю. Майже забув головну деталь цієї історії, що саме прикриває Безугла своїм, так би мовити, камінг-аутом про Аспергера. Вона голосувала за закон про обмеження незалежності антикорупційних органів України, а потім прийшла взяти участь у протесті, метою якого було скасування цього закону. Інакше як дводумство це назвати не можу. На самому мітингу їй кричали складати мандат, називали чортом і навіть плюнули в неї. Але вона стійко стояла на засадах неадекватності і продовжувала посміхатися. Залишається незрозумілим, чому б такі речі, откровення, нюанси, якщо хочете, про свій стан не розкрити до того, як тебе виберуть народним депутатом всієї України. Якщо вже так хочеться про це поговорити, звичайно. Навіщо зізнаватися в цьому після 6 років депутатства, коли вже обирали і оцінюють передусім не людину, а депутата? Яка ціль? Що це, якщо не виправдання своїх дій, та чи виправдовує це ці самі дії? Чи тільки посилює стигму? Як на мене, максимум пояснює дії, і то з натяжкою. А з іншого боку, якщо ти вважаєш, що твій стан нейророзвитковий розлад диктує тебе як особистість, навіщо тоді взагалі йти в політику? Щоб ходити на мітинги проти законів, за які ти ж і голосуєш, чи що? Ці всі питання залишаються без відповіді. Ну ось цей пост про хвороби, відхилення і квоти заграв на фоні цих подій новими фарбами. Тож так, ЛГБТ, псоріаз, ожиріння в цьому пості Безугла називає відхиленнями чи хворобами. А от свій розлад вона, здається, навіть розладом не вважає. Тоді навіщо для його діагностування потрібний лікар? Потім вже в іншому коменті пише про якусь там стигматизацію, але їй стигматизувати інших людей можна. Питання. Поміж іншого, людина виступає проти квот, хоча сама без квот не пройшла б у парламент. Так, це абсолютно логічно. Але це вже дрібниці. Згадав це все лише для тих, хто, можливо, буде її захищати в коментах. Пам'ятайте, ваш захист їй насправді не потрібний. Ну і плюс вона може думати, що у вас є якесь відхилення. 5 зайвих кілограмів там чи ще щось, не знаю. А тепер давайте про абсолютно вигадану ситуацію. Існує гіпотетичний лікар, гіпотетичний невролог, який гіпотетично вимушено якийсь час спілкувався з Мар'яною до того, як вона стала народною депутаткою. І якщо вам цікава ця гіпотетична ситуація і такий самий гіпотетичний діагноз, то на Патреоні та БМК про це є подкаст. Так, дуже багато слів гіпотетичний. Думаю, ви розумієте, для чого вони. Щось схоже можна сказати про колегу Мар'яни по «Слугам народу» в минулому, Дмитра Гуріна, який так само стверджує, що він нейровідмінний, а саме, що в нього рдух. Почнемо з того, що перше, Дмитро загалом не дуже розуміється на цих темах, як, до речі, і Безугла, хоча за освітою вона лікар. Не психіатр, звісно, але лікар, який не розбирається у своєму
діагнозі. Ну ви самі все розумієте. Так от, Дмитро стверджує, що враз можлива ремісія. Для тих, хто не знає, так, вона можлива, якщо діагноз як такий був помилковий, неправильно встановлений. Або якщо симптоми зникли і тепер людина абсолютно не потрапляє в критерії РАЗ. До слова, це буває дуже нечасто, здебільшого ще в дитячому чи підлітковому віці. І точно не наш випадок, бо депутатка, скажімо так, про це взагалі не згадувала б, бо буквально у неї не було б із цим проблем як таких. А вона про них власне і повідомила. Максимум, про що можна говорити, це про те, наскільки добре людина функціонує, чи є ще якісь проблеми. Друге, на зауваження, що люди з діагнозами в розділі F по МКХ-10 не можуть бути допущені до державної таємниці, це буквально закон, який формально порушила Безугла, звісно ж, якщо її твердження правдиві. Він відповідає, що її виправдовує ремісія, про яку він не може знати, бо очевидно, він не її лікар. Хоча Гурін сам каже, що в нього рдух, що теж знаходиться під буквою F. Ну коротше, мені треба тут детально пояснювати, наскільки все заплутано. І все тому, що Безугла просто забиває собою інформаційний простір, а Дмитро намагається виправдати її фейл і сам себе ще закопує. Доказів діагнозу Гуріна, звісно, теж нема. Одні слова і постійні невеликі скандали. Ну це й не дивує, депутат буквально роками працював на того самого Лебедєва із Росії, який голосно виступає за окупацію України росіянами. Про Ілона Маска теж згадаю, бо він як магніт притягує все популярне і новомодне. Тому він ще в 21-му році почав заявляти, що у нього виявлено синдром Аспергера. А якраз у цей час на заході вже якийсь час йшла хвиля дестигматизації і відповідно популяризації цього діагнозу. Раз. У мене є окреме відео про цей нейророзвитковий розлад на архівному каналі. Можете подивитись, щоб мати уявлення про цей стан. Відтоді Ілон не раз був помічений у брехні та маніпуляції популярними тут і зараз статусами, які він собі присвоював. Наприклад, стверджував, що він завжди був крайніх правих поглядів, коли це стало нещодавно модно, що не так, бо він був ліваком і це легко відстежується. Або що він про-геймер у серіях Diablo та Path of Exile, про що я згадував у відео «Фейкові геймери». Проблема Ілона в тому, що він хоче всім подобатись і зі шкури лізе, підхоплюючи теми, які зараз на хайпі. Попсові діагнози та погані діагнози. Простий приклад. Колись знав чоловіка похилого віку. Він розказував жах, який я не очікував почути. Він був геєм. У СРСР за це карали кримінально. Він, звісно, намагався як міг це приховувати, але якось на нього написали донос. Тоді його знайомий психіатр діагностував у нього шизофренію. Була така лазівка, щоб рятувати деяких людей від каральної машини СРСР. Звісно, формального документа тоді було мало, тому чоловікові довелося пройти лікування, стаціонар і купу інших явищ. Це була альтернатива кримінальній статті, але все одно фактично життя пішло по одному місцю. Бо шизофренія – це теж клеймо, яке знищувало кар'єру, дружбу, родинні зв'язки тощо. У наш час, начебто, перемоги гуманістичних цінностей і толерантності, звісно, це все здається дикунством і варварством. Але це не зовсім правда, бо, по-перше, далеко не всі люди, які жили ще за часів Совка, готові приймати ненормальних, як вони кажуть, людей у своє коло спілкування, як колег або банально говорити з ними. Такі люди є і серед молоді. По-друге, між розладами, які діагностує психіатр, з'явилася межа, яка поділила їх на гарні і погані, у лапках, звісно. Знов таки аналогія про соматичні, тобто фізичні захворювання і армію. Будь-хто в армії легко зізнається в тому, що у нього є гайморит, розповсюджена штука, ніяких питань. Однак колись направляв у госпіталь побратима, і він буквально боявся того, що хтось у підрозділі випадково дізнається про його проблему. Він відвів мене в сторону і, переконавшись, що нікому не скажу, назвав цю страшну проблему – геморой. Він був водієм, доставляв припаси та амуніцію і часто був за кермом день і ніч із невеликими перервами. Тобто це звичайне професійне захворювання, але оскільки воно соромне, погане, казати про нього вголос табу. Щось схоже зараз відбувається із психічними розладами. На зламі тисячоліть у західних демократичних країнах після оновлення DSM і МКХ змінилися підходи в діагностуванні великої кількості психіатричних і неврологічних і пов'язаних
пов'язаних із ними нейророзвиткових діагнозів. Дослідили, створили фармакологічні препарати, які дають змогу нормально функціонувати і працювати людям, яких зараз називають нейровідмінними. Ну або покращувати їхній стан, різноманітні терапії, що посприяло тому, що аутизм, рдух та інші розлади, які колись суспільство бачило як щось страшне, неприємне, те саме можна сказати навіть і про ту ж депресію чи бар, тепер не є чимось неприйнятним чи дивним, і це чудово. Загалом цю популярність можна навіть побачити по моїм відео. Відео про раз і рдух відносно популярні у глядачів, а про, наприклад, шизофренію – ні. І це логічно. Бо якщо психіатр діагностує в тебе раз чи рдух, особливо в дорослому віці, це, по-перше, пояснює тобі все твоє минуле, дає відповіді на ті питання, які турбували, пояснює, як жити далі. По-друге, це нейровідмінність. Це не те, щоб позитивно, але це те, про що не соромно сказати. А от почути від лікаря, що в тебе шизофренія, це майже вирок. Страшний діагноз, страшні симптоми, страшні наслідки. Невиліковно і стан дуже часто тільки погіршується. Питання в тому, як швидко. І основний критерій тут – можливість і ефективність терапії. Тобто того, чи можна сучасною фармакотерапією та чи психотерапією покращити життя людини так, щоб вона жила нормальне життя, могла працювати, заводити стосунки і сім'ю. Це досі багато хто не розуміє, на жаль. Але це не щось нове. Таке відбувалося з деякими іншими хворобами. Згадайте туберкульоз, він же сухоти, який був популярний серед людей середніх і вищих класів у 19 столітті, коли його намагалися якраз активно лікувати. Як ви розумієте, до ефективного лікування було ще далеко. Щось подібне було із уже застарілими діагнозами істерією, неврастенією, меланхолією у 18-19 столітті. Ви не повірите, але навіть шизофренія колись була модна. Ні, звісно, не справжній розлад, а така легка ексцентричність, нонконформізм, загадковість, геніальність та інсайт у справжню природу цього світу. Виклик всьому. Ну що зробиш, так шизофренію бачила богема. Не вся, звісно, всередині минулого століття у деяких країнах Європи і США. І в наш час із психічними і нейророзвитковими розладами відбувається щось подібне. У суспільствах їх поділили на погані і попсові. Наприклад, обсесивно-компульсивний розлад, у мене про нього є відео на архівному каналі, вважається модним. Ну, те, як його бачать люди з Тіктоку. Відомі люди тепер спокійно кажуть, що у них є той чи інший прийнятний стан чи розлад. Інколи це просто стратегія захисту. Він переспав із половиною Голлівуду, обурюється суспільство. У нього психічний розлад, сексуальна аддикція, каже менеджер зірки і відправляє його у рехаб. Чому Педро Паскаль лапає всіх жінок навколо? Питають люди. У нього соціальна тривожність і це його заспокоює. Відстаньте, відповідають фанати. Те саме з політиками, бізнесменами, медійниками. Це стало такою собі карткою з монополії, з назвою «Вихід із тюрми». Бо суспільство нормально ставиться до звичайних людей із такими станами. Чому б не скористатись цим? Але не дай Нібіру зізнатися, що в тебе діагнози з категорії поганих чи небезпечних. Розлад особистості з нарцисичними чи дисоціальними рисами, шизофренія, епілепсія тощо. Це не просто не гарантує поблажку. До такої людини як мінімум ставитимуться з обережністю, пересторогою. Часто людей із такими розладами їх негативну роль у культурі сильно перебільшують. Бо це погані діагнози. Звісно, спрощую, але це не лекція. Усе як завжди, всі хочуть бути особливими, але ніхто не хоче бути стигматизованим. А як у тому анекдоті про трошки вагітну жінку. Моя порада, якщо хтось ще гуляє перед вами діагнозом психіатричного спектра, ознайомтеся з його симптомами, пошукайте офіційні коментарі, джерела на цю тему. Принаймні ви будете розуміти, що очікувати від людини, якщо вона каже правду. Якщо все-таки каже неправду і згодом ви про це якось дізнаєтеся, тоді ви будете знати, що вам казали неправду і зробите власні висновки. А ось і мої висновки. Коли вперше прочитав, як Мар'яна Безугла описує свій синдром Аспергера, не міг повірити своїм очам, бо це був ніби опис нової ітерації Шерлока Холмса з Камбербетчем, Доктора Хауса з Г'ю Лорі, або на крайняк хірурга з серіалу «Хороший лікар». Це такий збірний образ неприйнятого і невизнаного більшістю генія.
Але чи бачите ви цю геніальність? Якщо такий, як я, ящірка середнього, звичайного інтелекту, бачить, що це можливо ілюзія чи мрія, то і абсолютно більшість українців це розуміє або здогадується. Моя думка, ця народна депутатка просто виконує роль ляльки для морального биття, відтягуючи увагу від реальних проблем, які існують у нашій державі. Уже давно зарікся робити про неї щось, але вона постійно б'є українців темами, які для мене дуже близькі, армійські. Щоразу думаючи, та ні, це останній раз, нижче вона вже не впаде. Знову офігіваю і розумію, дно ще далеко. І закінчиться це тоді, коли люди перестануть голосувати за фантазії та ілюзії, а почнуть думати головою перед тим, як поставити галочку за кандидата на виборах, якщо ми, звісно, доживемо до наступних. А на цьому будемо завершувати. Нагадую, у нас є Discord сервер для платних підписників від $1, де періодично граємо в кооперативні ігри, спілкуємось на різні теми, від психології до IT. Доєднуйтеся. Канал вашої нібірянської ящерки можна підтримати за посиланнями в описі. На вибір 2 варіанти на ваш смак: Patreon і BuyMeACoffee. Потім розрахую з вами класичними матеріалами про кризову і військову психологію з оглядами та розборами відеоігор, звичайно, українською. Нагадую, що всі патрони можуть поставити питання у коментарях під відео на платформах підтримки та в особистих повідомленнях. Ці питання обов'язково побачу і відповім у межах своєї компетенції. А ці поважні пані та пани вже підтримали канал. Шана та дяка. Підтримуйте україномовний YouTube. Вірте в ЗСУ. Все буде Україна.